День українського козацтва, повстанської армії та захисника України відзначили у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Крім того, навчальний заклад відсвяткував 23-ю річницю з часу свого заснування. Сьогодні тут навчаються 308 ліцеїстів, які здобувають перші професійні навики захисту і оборони рідної землі. Ну, для нашого навчального закладу це свято має безпосереднє відношення, тому що Прикарпатський військово-спортивний ліцей – це є перший сход, першою, скажімо так, першим кроком до опанування професії майбутнього захисника України. І шлях до професійного, високоосвіченого, справжнього захисника нашої держави якраз починається в стінах Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Є діти, більшість діти з Прикарпаття, але є і представники з інших областей України, так що ми раді запрошувати для тих, хто мріє, хоче стати справжнім захисником нашої держави, всі на нашого Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Прикарпатський військово-спортивний ліцей – елітний навчальний заклад для юнацтва. Він другий десяток років випускає молодь, яка поповнює ряди кадрових військових. І цього року, і попередні роки більше половини випускників нашого навчального закладу вибрали таку благородну і таку необхідну в сучасних умовах професію захисника України. І поступили вищі військові навчальні заклади Збройних сил України та інших силових структур. Віце-сержант Назар Космірак мріє стати справжнім військовим. Навчається старанно і наполегливо. Усвідомлює всю відповідальність свого вибору. Хотів поступати сюди сам. Батьки не заперечували. Зараз навчання покращилося набагато краще. Я почав навчатися. Маю хороші оцінки. Для мене сьогоднішнє свято має велику суть. Хочу продовжити далі своє життя у військовому закладі. Хочу далі поступати в вищі навчальні заклади на вищий, як кажуть, пілотаж. Також думаю поступати у повітряні сили у Харкові. З нагоди державного свята захисника України нове звання головний сержант ліцею присвоїли кращому учневі Петрові Кисляку. Хлопець каже, достойна відзнака, і він уже готовий захищати Україну та рідний народ. Носіння погонів – це не є такою легкою справою, і не зря я пішов саме у військово-спортивний ліцей. З дитинства мріяв бути військовим. Отож, я пішов в цей ліцей, себе проявив. Зараз сержантом ходжу. Все добре, всім задоволений. Я, як майбутній український офіцер, готовий дати свої сили та вміння, ім'я незалежності та соборності України, жертовно служити та самовіддано захищати свою Україну від будь-якого агресора. Привітали юних захисників та педагогічний колектив Прикарпатського ліцею, керівництво району і міста, представники громадських організацій та священнослужителі. Ви ліцеїсти, є та гідна зміна військовослужбовців, які захищають наші терени і будуть захищати наші кордони від загарбників, які на сьогоднішній день мають претензії до територіальної цілісності нашої держави. Хотів би подякувати батькам, які своє найдорожче, що мають, дають на навчання цей престижний навчальний заклад. Понад 20 років Прикарпатський ліцей реалізує мрію підлітків стати справжнім воїном і захисником. А допоміг у цьому його перший співзасновник і керівник, вояк ОУН УПА, світлої пам'яті Орест Дичковський. Сьогодні ми маємо дякувати саме йому, що на теренах Прикарпаття народився такий прекрасний навчальний заклад, де ми сьогодні радіємо присутністю поважних людей, присутністю випускників, які сьогодні захищають нашу незалежність. Це наша ідеологія, це наше сьогодення, і це наша сила нації, яка в подальшому нам дасть можливість перемогти. Українська земля дочекалась історичної справедливості, хоч і дорогою ціною. Ще 4 роки тому ніхто і не думав, що День захисника стане державним святом. А сьогодні це ще один символ власної історії і незалежності. Впродовж всієї нашої історії українець бореться за свою державність, бореться з тими ворогами і агресорами, які чи то з заходу, чи то з сходу переслідують нас і хочуть відібрати в нас територіальну нашу цілісність. Сьогодні воно найбільш актуальне, тому що вже 4-й рік триває війна на сході. Ми навчились вітатися вже «Слава Україні! Героям слава!». Ми мусимо шанувати і поважати наших захисників, наших патріотів, зокрема тих, хто зараз бореться за незалежність нашої держави.
Багато людей було нагороджено з нагоди захисника України, зокрема військовослужбовці Збройних сил України, які сьогодні беруть участь в московсько-українській війні, відзначені подякою голови районної ради, відзнаками за заслуги перед Надвірнянщиною, а також спільними грамотами. Знаково створення Української повстанської армії, адже це для нас дороговказ, який нам дає наснагу боротися за українську державу. І саме під гаслом «Слава Україні, героям слава, українські захисники, добровольці» стали в 2014 році на захист української держави. Тому це для нас знаково, і ми вважаємо, що це одне з найбільших свят на українській державі. Ми маємо зробити все для того, щоб ті люди, які без землі до нас прийдуть, щоб вони просто-напросто забули про те, про ті зазіхання на нашу землю. Військово-спортивний ліцей вшанував хвилиною мовчання своїх героїв, які свого часу вчилися у цих стінах, а згодом стали у нерівний бій з ворогом на сході України. Це Степан Воробець, командир розвідроти 24-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України. У цьому ж бою загинув ще один випускник ліцею – снайпер-розвідник Віктор Семчук. Пам'ять про цих героїв увічнена на меморіальних таблицях, розміщених при вході у навчальний корпус закладу та в серцях підростаючого покоління, яке вчиться на героїчних подвигах своїх старших побратимів. А загалом, ким би не стали в майбутньому випускники ліцею, чи військовими, чи цивільними, вони завжди будуть серед когорти тих, які є сильними, відважними і справжніми чоловіками.